В общем, Middletown, Delaware. Глянь, побігла, побігла. Короче, ми забороняємо Олівію гратися з дітками зараз. У нас вулиця дуже класна. Дітки тут граються, хтось з дорослих завжди дивиться за ними. Но зараз ми її забороняємо, тому що Христина принесла ковід. От час от карантин пройде, і ми дозволимо їй знову з дітками гратися. А то ж дітки до неї лізуть, в неї там куча іграшок, пісочниця, знаєте, ну все як положено, як у наших українських. Куди побігла? Ану назад! Олівія! Так! Так, що це таке? Що? Я тобі зараз розкажу. Мала. Ах ти ж спритна яка, глянь. Я не знаю, як це назвати, коротше. Пішла Олівія, ну покаталась, вона прийшла, сіла на цей. Діти стоять, вона каже, sit down, сідайте. Вони, опа, послухались і сіли. Коротше, я не знаю, це в цієї дитини, от цієї дитини, от у цієї дитини. В неї лідерські здібності, капець. Вона сказала, sit down, і з властю такою. І вони стояли, стояли, опа, і посідали. І сидять, і слухають, що вона їм розказує. О, дитина підросла вже. Мамину худі взяла. Я їй придумав туди ліхтарик, щоб машини її побачили. І от не хоче додому йти, хоче по вулиці бігати. Точно, як я в дитинстві. В дитинстві, точно як я, не хотів в хату йти. І от Олівія любить на вулиці бігати десь щось. Що, Олівія, втомилася? Втомилася? Скажи, я втомилася. Ну, звісно, втомилася, що ж ти? Що, вже відпочила так швидко? Ну, давай. Ну, no, я буду вінер. Я перший, я перший. Короче, народ, я ж, якщо щось не видумаю, так я ж це не Олег буде, якщо я не видумаю. Короче, дивіться, все пообрізав. Там трахамудя, щоб вона вже, короче, не влазила в нього. Очень много хочеш їхати? Малі, сподобалося. Далеко ехать? Наташка не вытримала, все-таки пришла сняты. Этот реверанс мой. Слухай, а может запатентовать это? Слухай. Давай я запатентую, ты что? Я пришла Оливию спасать. Слухай, а может запатентовать это? Слухай. О. Давай я запатентую, ты что? Так темновастенько вообще-то на телефоне. Оливочка, что за тебя не видно? Вот тут надо, Наташа, где свет. Вот она сидит. Привет. Оливочка. Ой. Оливия. Тебе нравится это? О, вот так хорошо видно было. Мне дуже подобається. Давай, давай я тебя одеялком укрою, Оливия. А! Олег! Что? Вылети ты вообще, она ж не пристегнутая. Что ты начинаешь? Все, мне это не нравится, Оливия. Да там все классно. Не, Оливия, не доверяй ему. Папа все время падает сам. Ты попала. Наташа, ты попала. Она тебя любит. Но она не держится вон ну, эти мне телефон, Миша, рукава. Сейчас, конечно. Она тебе сапогами по колесу мешает. Дай я ее пристегну чем-нибудь. Если вылетит вот так на повороте.
Я, короче, поїду так на Майн-стріт, і вона прапор буде тримати, прикинь. Олівія, тебе понравилось? Поїду на Майн-стріт отак. О, чого-то так. Круто, я два прапора поставлю ззаду, прикинь. Угу. Отлично. Олівія, буде королева їхати, короче, всі американці випадуть. Вообще, не прикинь, як придумай, класно. Тебе нравится? А ще шик. Ну, на Майн-стріт придется пристегивать. Да. А то они насчет сейфти. Хороший. Це ужасно. Такі там прорваниці. Короче, я цим займусь в Фрайді, я вихідний. Все, Олівечка, покатались. Да. Ну, подожди, давай, середа, четвер. Куда вы? Далеко? Далеко? О, ладно, давай. Ну, далеко. Хотя бы резкие повороты не делай. Она не держится, Шалек. Не держится. Ну так еще ладно. А, точно, иди зарисуйся.